це порода собак, яка вражає своїми чималими розмірами та характером справжнього воїна, з відповідною до цього миттєвою реакцією та особливим темпераментом. Бурбуль є досить врівноваженою та думаючою породою, яка контролює свої дії чітко та виважено. Також вони енергійні, граційні та сміливі тварини, які підкоряють своєю відданістю та прихильністю з першого погляду. Особливими рисами цього пса є незалежність та самостійність. Він має прекрасне співвідношення розумових здібностей та розвинених фізичних якостей. Також бурбулі – гарні та ніжні няньки для дітлахів.